В австралійському місті Бурт школярів старших класів запросили працювати до лікарні під час спалаху коронавірусу через брак молодшого медперсоналу. Підлітки проходять після уроків і доглядають за старенькими чи працюють біля кавомашини. Беруться за все. Керівництво лікарні пообіцяло віддячити дітям. Більше про це далі у сюжеті. Мейсі Гроган лише 12 років, але вона вже працює в лікарні міста Бурт, що на півдні Австралії. Я виросла в дуже сильній і згуртованій громаді. Я побачила наш потенціал, тому вирішила працювати, щоб ми жили краще. Через пандемію коронавірусу лікарні забракло персоналу. Довелося вдатися до крайніх заходів. Тут створили зміни, на які заступали старшокласники, але, звісно, після уроків. Ми почали їм показувати, як функціонує лікарня. Відтоді справи йдуть чудово. Працювати прийшло коло 10 школярів. Єдиному в цьому медзакладі лікареві помічники точно не завадять. У нас перед Різдвом був серйозний спалах ковіду. Це було жахливо. Підлітки прийшли і заповнили прогалини. Носили в палати їжу. Догляд за старенькими чи робота біля кавомашини. Юні працівники беруться за все. Лікарня сподівається утримати молодь у місті. Ми зростатимемо. Вони, можливо, поїдуть здобувати освіту в галузі догляду і послуг і повернуться до нас. Лікарня планує співпрацювати з місцевими вишами, щоб навчати більше молодшого персоналу. Вона також відкриватиме нові вакансії для випускників. Працюючи тут, я зрозуміла, що хочу й далі йти цим шляхом. Пара додаткових рук – іноді вирішальний чинник.